насаджені молоді щепи. Це нейтродючі викидаємо, будемо так садити молоді щепи. When I popped off, then you go gave me just a little bit of a chop, baby. So cool. Так працюємо. Ходимо до слідущої. Все, тягнемо. І потягнемо. Буває. Трошки скейтрається отак от. А буває. Що все? Це якісь взагалі слабенькі щепи. Ну і трактор не буксує. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a chop. Baby so cold, he from the north.